В ефірі Коростишівське радіо. З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва ми запросили до нашої студії одну з найяскравіших представниць цієї професії – керівника відділу культури та туризму Коростишівської міської ради Олену Хмельову. Вітаю вас! І я вас вітаю, пані Надія. Олено, з чого починається ваш ранок на роботі? У мене дуже насичений ранок, але одним із ключових моїх правил в житті, так мене звучили мої старші наставники, коли я прийшла працювати в державну службу, це спланування свого робочого дня. Тому то немає такого дня, коли прийшовши на роботу, це записник, це ручка і повністю розписаний день, що я маю зробити як керівник. Звичайно, що робочий день носить свої корективи, бувають, виникають питання, які не є запланованими на твій робочий день, але я намагаюся зранку запланувати, а в кінці робочого дня, звичайно, підвести підсумки, що я встигла зробити, що зробилось, що відтермінувалося. І отак я щодень 5 днів на тиждень. Але у працівників культури немає вихідних, немає святкових днів. Це постійна рутинна робота в галузі культури, в наданні культурної послуги мешканцям нашої громади. Які питання в діяльності відділу культури та туризму є найактуальнішими та найболючішими? Ви знаєте, коли у 2017 році відбулося об'єднання і всі заклади культури Коростишівської районної ради, які були в підпорядкуванні, вони, звичайно, перейшли у власність до Коростишівської міської ради. І я дуже вдячна міському голові, що одним із пріоритетних завдань це було, що стосується по галузі культури, в першу чергу це зберегти мережу закладів культури, яка на те, з якою ми кількістю входили клубних закладів і бібліотек до міської ради. Його позиція міського голови була все ж таки зберегти цю мережу закладів культури, що ми і до сьогодні це і робимо. Це в першу чергу самі об'єкти і кадрова політика – зберегти тих людей, забезпечити робочим місцем, які працюють в галузі культури. Як змінився ваш робочий день та перелік справ з початком повномасштабного вторгнення? Які плани довелося відкласти на невизначений термін? Ви знаєте, мені здається, що 24 лютого нема такої жодної сім'ї в нашому місті, в нашому районі і в усій Україні, де б війна не торкнулася. І звичайно, що в першу чергу це був шок. Це було перше питання, що робити, як жити, як існувати. І це ті вимоги і проблематика, яка виникла, як опалюватися, як оплачувати заробітну плату, коли розумієш, що культура фінансується з міського бюджету і, відповідно, надходжень з початком війни до міського бюджету, вони набагато знизилися. І ми це пережили. Ми пережили це, ми переформатували свою роботу в тому, що ми зібралися і зрозуміли, що раз ми не можемо допомагати надавати якісну культурну послугу, коли почалася війна, ми відповідно переформатувалися і стали таким тиловим захисним фронтом культурним щодо підтримки наших Збройних сил України. Відповідно, ми від 24 лютого ми допомагали і в плетінні маскових сіток, ми і допомагали волонтерили щодо збору продуктових наборів, одягу, засобів гігієни в підтримку наших земляків, які воюють на сході держави. Ми і підтримували що не тільки матеріально, ми і не тільки засоби гігієни, відповідні матеріали, ми також і кошти збирали в підтримку в придбанні того чи іншого військового оснащення. І ця робота з перших днів вона була розпочата і вона триває і по сьогодні. А що з побутових та робочих моментів допомагає триматися в умовах сьогоднішніх реалій? Ви знаєте, на сьогоднішній день нікому не легко.
нікому не легко здійснювати свою діяльність. Але все ж таки ми посадові особи місцевого самоврядування в першу чергу, і я, звичайно, не одна. У мене велика когорта моїх колег, починаючи від господарської групи технічного персоналу, закінчуючи і її керівним складом. Ми гуртуємося і вирішуємо, розуміючи те, що обмежені у фінансуванні, але ми гуртуємося і вирішуємо своїми силами ті питання, які виникають. Це і в утриманні самих приміщень, це і в обладнанні самих приміщень. Тому-то, підсумовуючи вище сказане, можна зазначити те, що на сьогоднішній день ті клубні заклади, які у нас працюють на територіальних, на старостинських округах, і плюс наш будинок культури, ми всі заклади в належному стані, і ми поки що ми справляємося. За виконання яких планів та бажань відділ культури та туризму під керівництвом Олени Хмельової візьметься в першу чергу після нашої перемоги? Ви знаєте, одне єдине бажання – мир в Україні і перемога. І я думаю, що не тільки галузь культури, а і всі мої колеги, соціальні партнери галузі культури – це і відділ освіти, сім'ї, молоді та спорту, це і вся соціальна сфера, починаючи від управління соціального захисту та охорони здоров'я міської ради. Це і комунальна установа, центр надання соціальних послуг для сім'ї, дітей та молоді та одиноким непрацездатним громадянам. Це і служба у справах дітей, тобто вся соціальна сфера, в першу чергу, що ми зробимо, це відсвяткуємо гучно, потужно, своїми силами на Соборній площі перемогу нашої держави. А чи думали, що зробити особисто після того, як Україна переможе і війна закінчиться? Не як керівник, а особисто, можливо, з сім'єю. Ви знаєте, особисто після перемоги, напевно, буде одне єдине бажання, на певний період все ж таки відпочити. Нормальна повноцінна відпустка, без явки на роботу, тобто це, звичайно, відпочити. Ну і трошки творчих питань, як до керівника гурту «Горлиця». Чи правда, що пісня та творчість допомагають сьогодні людям триматися та не здаватися? Однозначно. Ви знаєте, коли почалася війна, відповідно, робота йде, і окрім документів, окрім управлінської діяльності, я як керівник займаюся ще і творчою діяльністю, і тому то полишати свій колектив, щоб вони замикалися в собі, мої дівчата, які є учасницями колективу «Горлиця», не можна було дозволити. Важко було їх зібрати в тій частині, тому що кожна замикалася в собі і боялися і тривог. І постійно одна була і та ж мова – війна, а як наші хлопці. І кожна ділилася своїми враженнями про те, що зроблено, кожна що робить для того, щоб якось підтримати наших хлопців, які воюють. Тому-то, подолавши оцей психологічний бар'єр, звичайно, пісня, українська пісня. Ми відмовилися повністю, якщо у нас були пісні, які ми співали російською мовою, то на сьогоднішній день абсолютно всі категорично, це наша принципова позиція, моя особиста і мої дівчат, ми співаємо тільки українською мовою, тільки українських пісень. Коли вперше зрозуміли, що сцена то для вас? Ой, це так давно було. Ви знаєте, вперше таке свідоме переконання в тому, що я люблю співати, я люблю цю сцену. Це коли, навчаючись у педагогічному коледжі, мене із числа студентів, яких залучали з художніми номерами, помітив в першу чергу
директор будинку культури Зелінський Георгій Васильович, відповідно, і на той час і бувший керівник галузі культури. І отак воно з того і почалося. Зі студентських років я зрозуміла, що я не можу без культури. Пісня – це моє, емоції на сцені – це моє. І я рада, що я хоч, що я в такий спосіб можу нести людям радість. А що стало поштовхом для створення гурту та якими досягненнями можете вже поділитися? Ви знаєте, колектив «Горлиця» з моїм приходом, він уже мав своє існування. І його створила гарна людина, талановита жінка, не дивлячись на те, що без відповідної фахової освіти вона створила даний колектив, працюючи із числа працівників на бувшому заводі «Електроприлад». І так склалися обставини, що її з часом запросили, Валентину Йосипівну Башинську, запросили працювати керівником художнього колективу «Горлиця» у будинок культури. І час іде, і з виходом її на пенсію я прийшла працювати у галузь культури у 2011 році. Я не могла не піти в цей колектив, тому що я в цьому колективі виросла з самого дитинства. Мені було 5 років, як мене тітка туди привела. І відповідно, отак склалося, що я просто прийшовши тільки учасницею, будучи на посаді керівника, я ходила, виступала разом із цим колективом, бо це мій колектив з самого дитинства. І так склалися обставини, що Валентина Йосипівна вийшла на пенсію, і директор будинку культури запропонував мені очолити цей колектив. Звичайно, що боялася, тому що досвіду роботи з колективом у мене не було, і те, я, можна так сказати, прийняла цей готовий колектив, сформований колектив, стійкий колектив з тими учасниками, які є на сьогоднішній день, в свої руки. І, можливо, знаєте, що мені з даним колективом вдалося? Це, можливо, трішечки переформатувати творчий доробок по нашому колективові. Це трошки оновився репертуар, трошки освіжився репертуар, тому що ми співаємо не тільки сумних пісень ліричних, ми співаємо також і веселих пісень, і асоціація, от вже ми знаємо трішки свого глядача, знаємо своїх шанувальників, от у них асоціація. Горлиця – це позитив, це весело, це жарти, це дотепи і гарна, весела українська пісня. Ну і з нагоди вашого професійного свята у вас є можливість привітати своїх колег? Дорогі мої, рідні, милі, щирі, талановиті, я кожного з вас люблю, я кожного з вас поважаю, я кожного з вас шаную. Я хочу привітати вас в день, Всеукраїнський день працівників культури та майстрів декоративного мистецтва з професійним святом. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, достатку, щастя, добробуту, злагоди. Я бажаю, щоб ми всі об'єдналися однією великою культурною родиною і приклали всіх зусиль до того, щоб не тільки якісно надавати культурну послугу, а ще однією великою спільною молитвою молитися щодень для того, щоб в нашій країні настав мир. Всім Божого благословіння! Нехай ангел-охоронитель кожного з вас оберігає. І хочу закінчити такими словами відомого політика Вінстона Черчилля, який озвучив наступне, що якщо ми будемо економити на культурі, то за що ми тоді воюємо? Вітаємо вас зі святом та щиро бажаємо, аби усі найтепліші та найважливіші плани та мрії були здійснені.
Дякуємо за розмову. Дай Боже.